А вся публіка в стресі. Кораблі йдуть на дно, з ними їх морячки. Нікому москалі не потрібні в Одесі. Їм радіють лише чорноморські бички. Ті бички вже давно не бувають голодні. Усіх рідних вони на бенкет привели. Ті бички вже навіть їсти невдобно. Бо не знаєш, наскільки вони москалі. А чорноморські бички нові чекають ніждячки. І вже потилиці у них дебелі, як в копанчиків. Ти на привозі спитиш, очі подивись бичку. І ти побачиш у них ото вяліч'є і тоску. Блід для бичків – це фактично консерви. І консерви клієнт відкриває не сам. Був російський десант, став російським десертом. Бо бички вже не вірять московським сльозам. На десерти готовий від початку за фахом. А не тільки самі алкаші і торчки. Якщо ти заслужив, будь посланим нахуй. Тебе поім'яють чорноморські бички. А чорноморські бички нові чекають ніштячки. І вже потилиці у них дебелі, як кабанчиків. Ти на привозі спітиш кучі, подивись бичку. І ти побачиш у них ото вяліч'є і тоску.